Мої шанування на каналі ТВ, як завжди, о цій порі телевізійна програма безкомпромісних репортерських розслідувань «Знак оклику». Хто має відповісти за масові безлади та побиття журналістів у центрі Києва у суботу під час вуличних акцій? І за окаянські свідчення Петра Кириченка. Як прокуратура отримала потрібні для себе зізнання від колишнього касира Павла Лазаренка? Про це й не тільки дивіться сьогодні у нашій програмі. В ній ми самі розставляємо потрібні знаки. І головний – «Знак оклику». Отже, дивіться сьогодні на ТВ. Чому звільнили голову Держагентства екологічних інвестицій? Був уволен з поста глави агентства і назначено должность советника міністра. Як розчинилися у повітрі японські гроші, виділені для екологічного ремонту українських шкіл, лікарень та інтернатів? Йдеться про розтрачання коштів, які було надано за кіотським протоколом. Усе, що треба знати про президентське межигір'я. Багато таємниць приховує цей шестиметровий паркан. Куди поділися первинні документи приватизації колись державної резиденції? Одна посадова особа затребувала ці матеріали уже із Межигір'я. Заокеанські свідчення Кириченка проти Тимошенко. Заказчиком була Тимошенко і Лазаренко. Що розповів про вбивство Щербаня колишній касир Павла Лазаренка? Звісно, Петро Ніколаєвич, денежки ж приходили к вам на Орфін і в ваш банк. Масштабні провокації, що призвели до численних сутичок і побиття журналістів. Як таке стало можливим у центрі міста під самим боком головного управління Київської міліції? Головні дійові особи цього ганебного видовища – організована група спортсменів-бійців, зокрема, з міста Біла Церква. Ці хлопці професійно займаються єдиноборствами і позбавлені моральних чеснот. Натомість вони більш ніж вправні у хамстві, сварках, провокаціях, насиллі та бійках. І неодноразово деякі з цих вуличних бойовиків вже були помічені в інших насильницьких конфліктах, зокрема, під час руйнування будинку вчительки Ніни Москаленко на Печерську у Києві та під час протистояння на парламентських виборах у Білій Церкві. Але понад усе здивувало у суботу фактичне безсилля правоохоронців. Міліція лише удавала, що підтримує громадський порядок, а фактично просто бездіяла. Більше сотні журналістів зібралися сьогодні на пікет протесту під МВС із вимогою до міністра внутрішніх справ Захарченка – розслідуй або йди у відставку. Головного міліціонера депутати викликають на килим у Верховну Раду. Максим Савчук у своєму розслідуванні відновив хронологію тих драматичних подій, показав, хто конкретно брав участь у побитті наших колег. Масштабна бійка 18 травня на Великій Житомирській розпочалася доволі дивно. У Києві просто нашпигованому правоохоронцями з'явилася броньована розвідувальна машина БРДМ з зарядженими зайцями на борту. Їхала вона, як свідчать ці фото, у супроводі ДАІ. БРДМ безперешкодно з боку правоохоронців рухалася до Софіївської площі, де тривав опозиційний мітинг. Коли відстань складала лише один квартал, спиняти техніку взялися народні депутати. Вони почали вимагати у правоохоронців затримати водіїв. Поліція навіть не може запросити водія. З якою метою цей транспортний засіб їхав серед великої кількості людей, встановити його приналежність і прийняти рішення відповідно до чинного закону. Міліціонери натомість заявили, що це не техніка, а транспортний засіб. Мовляв, його треба направити на штрафмайданчик, а вже потім затримувати танкістів. Дайте можливість заїхати йому, зацепити. Люди після такого пояснення розлютилися. Особливо, коли БРДМ почав знову їхати просто на них. Техніка могла з'явитися на вулиці Києва. Зупинити техніку вдалося лише спусканням коліс. Поки підполковник пробував навкарячки проводити переговори через люк, загін спецназу стояв на тротуарі і ні на що не зважав. Автобуси не пускали, а танків не робіть, будь ласка, нічого такого проти прав. Тим часом натовп навколо БРДМ все більшав. Безсилля міліції все більше підбурювала натовп. Водія! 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 І коли ситуація дійшла певного емоційного апогею, як за викликом на допомогу зайцям, з боку Михайлівської площі прийшли визволителі міцної статури і в спортивних костюмах. Зверніть увагу, на момент нападу «Беркут» вже немає на Житомирській. Сторони немає кому втримувати. Лишаються ті ж два безсилих міліціонери. Загін підтягується лише коли зав'язується серйозна бійка. Ти що? Ти що?
спецназу нарешті вдається відтіснити бійців. Але міліція нападників не затримує. Більше того, з цього відео видно, як спортсмен сам радить правоохоронцю, що робити. А тут заламаний боєць повідомляє спецназівцям, що вони свої. Його відпускають. Остаточна капітуляція спортсменів відбувається лише після прориву націоналістів. Вони втікають. Коли шатали бронетранспортер, куди дівся УЕЦ спецназ? Він від початку був тут, коли прийшли ці, спецнази вже не було. Куди вони пішли? Ви будете відповідати? Ні, поки ні. Вони тут приділи! Ви не можете, зніміть форму! Що за суки? Ми наші! Далі спецпідрозділ вирішив сконцентруватися на опозиційних активістах, які повернулися до військової техніки і продовжили її колихати. Беркут пішов на опозиціонерів. І тільки тепер змучені за духою зайці, які, власне, і спровокували безлад, вилізли зі своєї схованки. Під прикриттям спецназу їх вивели, аби РДМ відбуксували. А наприкінці суботи речник київського МВС розповів, що БРДМ їздив на людей задля розваги киян і гостей столиці. А БТР це використовувався, він це демілітаризований автомобіль, який використовувався для розважальних закладів, для киян та гостей столиці. Сутичка на Великій Житомирській відзначилася й побиттям журналістів, фотографа комерсанту Влада Соделя і кореспондентки «П'ятого каналу» Ольги Снісарчук. Вони почали на нас нападати, почали бити Влада, почали на мене нападати. Я кричу, ви що робите? Вони кричать, фашисти, і нас валять на підлогу і притискують до будівлі, до стінки. Чоловік, який це робив. Можете його швидко шукати. Чорний костюм «Адідас». От він конкретно нападає на мене. Зверніть увагу, як оперативно і достойно реагує міліція на цей напад. Однак попри очевидне порушення статті 171 Кримінального кодексу «Перешкоджання журналістській діяльності», міліція спершу вперто не хотіла порушувати справу за цією статтею, кваліфікувавши це як хуліганство. Але після переговорів з опозиційними депутатами київський главк передумав. Поки міліція розпочинала пошуки, журналіст Дмитро Гнап ідентифікував нападника. На своєму блозі він розмістив оці фотокартки, а також інформацію про бійця. Ним виявився Вадим Сергійович Тітушко з Білої Церкви, 1993 року народження, член спортивного клубу «Будо», займається єдиноборствами, проживає з батьками, прізвисько – Вадік Румин. Так виглядала сторінка Вадима Тітушка в соцмережі до видалення. А ось ми можемо побачити поєдинок нашого героя. Тут він один на один і не проти жінки, тому виглядає не так впевнено і ефектно. Опозиція звинуватила в заворушеннях владу і наполягала, що бійці – саме антифашисти із мітингу партії регіонів, що проходив паралельно на Європейській площі. Надвечір гарячої суботи відреагувала на бійку й партія регіонів. Її офіційний сайт зацитував Віталія Журавського. Ми категорично відкидаємо звинувачення, що вбійці на мітингу опозиції на вулиці Житомирській були помічені учасники антифашистського мітингу. У момент, коли відбулася бійка, учасники нашого мітингу були на Європейській площі. Однак відео і фото з подій вказують на інше. Наприклад, оцього чоловіка, що кидає наповнену водою пляшку в натовп і вправляється кулаками, телекамера ТВА зафіксувала біля сцени антифашистського мітингу з бейджиком, очевидно, адміністрації заходу. Причому спортсмен про цю ксиву на шиї забув і прийшов битися з нею на грудях. Проте влада продовжувала наполягати на непричетності. За годину з'явилася заява, в якій партія регіонів звинуватила в побитті журналістів опозицію. Опозиція не змогла забезпечити нормальні умови для роботи представників засобів масової інформації під час проведення свого мітингу. Ми впевнені, що винні будуть знайдені вже найближчим часом, оскільки це питання честі правоохоронних органів. Однак уже наступного дня ці слова не коштували ламаного шеляга. Бо коли блогер «Колумбус-2» ідентифікував іще одного нападника, сумніви у причетності партії регіонів до нападу розвіялися остаточно. Зверніть увагу на ці знімки. Ось позаду Вадима Тітушка стоїть чоловік у чорному. Ось він у гущі подій серед нападників. Ось ця ж людина розмовляє з Русланом Кошулинським, коли той намагається владнати конфлікт. Ось він під тією ж сценою антифашистського маршу.
А це фото того ж молодика, увага, на сайті молодіжного крила партії влади «Молоді регіони». Звуть його Василь Бойко, 79-го року народження, випускник Національного аграрного університету. Як після цього регіонали доводитимуть свою непричетність до наймасштабнішої політичної вуличної бійки останніх років, сказати важко. Проте можна бути впевненим, спроба відбілитися буде. Однак точно зрозуміло, що ця історія стволила велику тріщину в задумі партії влади показати себе борцем із коричневою чумою і зіграти на цьому на виборах. Бо слово «антифашист» після подій 18 травня стало мало нелайливим. І сьогодні народний депутат від партії регіонів Андрій Пінчук, керівник молодих регіонів, заявив, що активісти цієї організації не мають відношення до сутичок і побиття журналістів на мітингу у суботу 18 травня. За його словами, голова молодіжної білоцерківської організації Василь Бойко взагалі не був у той день у Києві і в жодній масовій акції участі не брав. Дуже прикро, що людину безпідставно звинувачують у вчиненні злочину тільки через зовнішню схожість його на фотографії, заявив Пінчук. Знак оклику ретельно стежитиме за розвитком цієї історії та досудовим розслідуванням перешкоджання законній журналістській діяльності наших колег. Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВАЙ. Продовжуємо програму. Найпотрібніший свідок Генпрокуратури. Обвинувачення у справі про вбивство Євгена Щербаня нарешті допитало свого найбільш цінного свідка – Петра Кереченка. У середині 90-х той був помічником Павла Лазаренка, фактично його гаманцем і касиром. Потім Кереченко здав патрона американському правосуддю. Саме через його свідчення Лазаренко опинився за ґратами у США. Нині Кириченко заходився викривати в організації та замовленні вбивства Євгена Щербаня Юлію Тимошенко. І ці свідчення від Кириченка Генпрокуратура отримала методом батога і пряника. Спочатку, 2 роки тому, ув'язнили у тюрмі дружину Кириченка Ізабеллу за підозрою в вигаданому злочині. Потім зняли арешт з майна сімейства Кириченків. Ті володіють, зокрема, кількома квартирами у центрі Києва. Любомир Ференс ретельно відстежує перебіг слідства у справі Щербаня. «15 травня на екранах апеляційного суду Києва наживо з'явився козирний свідок Генпрокуратури – Петро Кириченко. Він перебував на території консульства України в США. Дуже постарілий колишній радник екс-прем'єра Лазаренка випромінював самовпевненість людини, яка знає, що робить. Посміхався, позіхав і активно перемовлявся з консулом. Його довільні покази в суді одразу почалися з особистих випадів проти Тимошенко. Їх Кириченко читав з паперу попри протести захисника Тимошенко Сергія Власенка. Средства масової інформації зробили стільки заявлень. Петро Кириченко був не просто правою рукою прем'єра Лазаренка і не просто його радником на громадських засадах. Він був головною ланкою в корупційній вертикалі Лазаренка. Якщо хочете, його гаманцем і касиром. Саме Кириченко реєстрував на себе офшорні фірми, куди Лазаренко отримував свою частку хабарів від багатьох бізнесменів. У березні 95-го року він прибуває до США та живе ось у цьому будинку у передмісті Сан-Франциско Тібурон. І вже наступного року стає резидентом Америки. У 2000 році Кириченко погоджується свідчити проти Павла Лазаренка та підписує угоду з американською прокуратурою. За це уряд США зобов'язався не депортувати його сім'єю зі Штатів. Колишній бізнес-партнер та друг Павла Лазаренка, завдяки якому той потрапив до в'язниці у США, тепер мав виконати аналогічну місію проти Юлії Тимошенко. Хто являвся заказчиком обійства народного депутата Євгенія Щербаня, і откуда вам це звісно? Звісно мені, що заказчиком була Тимошенко і Лазаренко. Звісно мені це от Мільченко. Скажите, из двух названных вами лиц, кто являлся инициатором? Ну, мне так трудно сказать. Головорізи з банди Кушніра, які знищили Євгена Щербаня, у своїх показах підтвердили.
Здійснити вбивство за солідну винагороду їм наказав кримінальний авторитет Олександр Мільченко Матрос, якого Кириченко знав ще з 80-х років. Згодом він зводить матроса з Павлом Лазаренком і особисто передає перший транш за скоєне вбивство. Лазаренко сказав, що він хоче з Мільченко зустрітися, з матросом. Значить, я його привез на дачу, Пущеводицю. Они очень долго ходили, да, по территории, я сидел в машине. Вот. После этого он мне сказал, что надо будет матросу заплатить 3 миллиона, я тебе потом скажу, когда. Вот. Но в то время я посчитал, что это деньги за безопасность Тимошенко. Он дал полмиллиона долларов наличными из своего сейфа и сказал, чтобы я отвез матросу. Вот. Ну что я и сделал, мне Петровский передал эти деньги возле своего дома. Свій капітал Лазаренко та Кириченко тримали на рахунку компанії «Орфін» у власному банку на острові Антигуа. Саме з цього кириченківського рахунку через півроку після вбивства Щербаня на рахунок матроса поступає ще одна сума. Її слідство трактує саме як плату за замовне вбивство і вбачає слід Тимошенко. Ось доручення Кириченка від 20 травня 1997 року – переказати матросу 500 тисяч доларів. Захист Тимошенко намагався отримати від Кириченка документальні докази фінансових розрахунків Лазаренка із Мільченком матросом саме через Тимошенко. Якщо у вас оригінальні документи за підписью Тимошенка? Ні. А куди вони у мене можуть бути, коли це його компанія? Спасибо. Задавайте вопросы нормальные. У ее компании у меня должны быть с подписью, с ее подписью документ. Конечно, Петр Николаевич, денежки ж приходили к вам, на Орфін и в ваш банк. Так само безрезультатно захист вимагав від Кириченка чітких доказів того, що Тимошенко причетна до замовлення злочину. Если у вас какие-либо оригинальное документальное подтверждение причастности Юлии Тимошенко к убийству Евгения Щербаня. Нет. Також на пряме запитання захисту Юлії Тимошенко, чи не вважає він себе співучасником, Петро Кириченко послався на 63-ю статтю Конституції України – право не свідчити проти себе та близьких родичів. Ви лично признаєте себе соучасником заказного вбивства Евгения Щербаня? Тогда или нет? Прокурор, мне все понятно. Да или нет? Это же не сложно. Да или нет? Да или нет? Я вам не мешал, когда вы выступали. Так, извините, молчите. Да, он молодец. У меня нет вопросов. На 63-ю статтю Конституції України свідок посилався неодноразово під час допиту. Зокрема, не захотів говорити Петро Кириченко і про шантаж його ув'язненням дружини Ізабелли. Саме таку спецоперацію провела 2 роки тому Генпрокуратура. У 2011 році Ізабелла Кириченко приїхала з США до України для продажу квартири номер 5 ось у цьому будинку на вулиці Ярославі Вал 4 у центрі Києва. На неї з 1998 року, коли у Сполучених Штатах розпочався судовий процес над екс-прем'єром Павлом Лазаренком, помічником якого був Кириченко, був накладений арешт. Кириченків обдурив брокер, який надіслав до США підроблену постанову Генпрокуратури, яка нібито скасовувала заборону продажу. За дивним збігом обставин фальшивку ідентифікували тоді, коли квартиру вже купувала, увага, дружина народного депутата Володимира Пилипенка. Він дуже наближений до Андрія Портнова, керівника головного управління з питань судоустрою адміністрації президента. Чи може вся ця історія з фальшивою постановою Генпрокуратури сталася геть випадково? Цей документ виявилося, значить, що він є, має ознаки підробки, коли нотаріус, який мала посвідчувати договір, уже безпосередньо перед посвідченням, цей документ виявили нотаріус. Уже за, скажімо так, за годину до посвідчення. Ми написали заяву до Генпрокуратури з приводу того, що нас хотіли шукати. От і все. Тому я жодних претензій до контрагентів, які мали бути, немає, тому що я так розумію, що ми разом стали жертвою аферистів. Після цього Ізабеллу Кириченко арештували за використання підробленого документу з Генпрокуратури. І, звісно ж, ув'язнили у Лук'янівському СІЗО. Тоді її чоловік з океану став набагато більш зговірливим.
Повернувшись до Штатів, Ізабелла разом з Петром Кириченком дали телефонне інтерв'ю провідному українському англомовному виданню «Київпост». Вони розповіли про драматичні події дворічної давності, пов'язані з продажем квартири та ув'язненням. За словами Ізабелли Кириченко, її затримали, тому що генпрокуратура хотіла добратися до її чоловіка. Зразу стали спрашувати о моєму мужу, тому що він знає Лазаренка і Тимошенко, що йому потрібно відповідати на вопросы, там каких-то или 400, или 600 вопросов. А они говорили, ваш же муж не дурак, он же приедет, чтобы вас выручать, он должен приехать. Это от генеральной прокуратуры, понимаете вы, от следователя, которые меня сопровождали на суд. 57-річна Ізабелла, у якої раніше був рак грудей, розповіла, що в Лук'янівському СІЗО її поселили в переповнену камеру, де окрім неї було ще шестеро в'язнів. За весь час перебування в слідчому ізоляторі вона схудла на 12 кілограмів. В то время, як я болела, вони мене ще визивали кожен день на допрос і держали в підвалі, там в кам'яному мішку, наприклад, з 8 утра до 10 вечора, і могли навіть відправити назад в камеру. В це время у мене була температура і плохое состояние. І, звісно, вони це бачили, що я теряю сили і таю на глазах. Я вже плохо ходила, плохо орієнтувалася. Рік тому Петро Кириченко на неодноразові запитання журналіста «Київпост» про надані свідчення прокуратурі прямої відповіді не дав. Однак підтвердив, що арешт його дружини був саме тиском, щоб розговорити його, ключового свідка. Вона була арештована тільки для того, щоб вийти на мене. Я була просто розміною монети. Окрім квартири біля Золотих Воріт, у власності свідка перебуває ще два помешкання на вулиці Рейтерська, 28. З'єднані номери 7 і 8, що у вересні минулого року належали панамській компанії GHP Corporation. Власником її є Петро Кириченко. П'ята оформлена на американську Duxbury Inc., яка теж підконтрольна Кириченку. Це центр столиці, ціни на нерухомість тут найвищі. Приблизна вартість квартир Кириченка від 3 до 5 мільйонів доларів. За словами міліціонера-охоронця сусіднього будинку, ще 3 роки тому, коли Кириченко не був так потрібен генпрокуратурі, в одній із квартир проживала його дочка. Вона тут жила, тут не жив раніше. Вона приїжджала на цьому, була на рейндж-ровері червоному, так? Да? Вона постійно тут жила. Ну, сьогодні з утра прийшов, нема рейндж-ровера. Вона просиналась ближче до обіду в 11-12, я її знав, побачив. Вона тут завжди жила була, так? Да? Так. Да. А в яку квартиру не знаєте? Ні. Тільки вона сама жила? Ну так, я її одну бачив. А звідки ви знали, що це дочка Петра Кириченка? Тому що сказали мені. Всі тут говорили, да, що це його дочка? Я знав, так. Майже за півроку до допиту ставлення до Кириченка з боку прокуратури кардинально змінилося. Печерський суд у січні закрив кримінальні справи проти колишнього радника Павла Лазаренка Петра Кириченка і зняв арешт з його майна. І у порожніх квартирах одразу з'явились орендарі. Вона стояла пуста, а це як у якісь ці французи поселилися. Це вже того року, так? Так. В березні, так? Ну так. І тепер і п'ята зараз ще пустою є. А до березня 7-8 квартира, це там жили хтось? От за ті 2 роки, що ви працювали? Та у нас стоїть пуста, у нас та й та. Схоже на те, що зняття арешту генпрокуратурою на нерухомість та на 1,5 мільйони доларів стали вагомим аргументом для Петра Кириченка. Для того, щоб він надав потрібні слідству свідчення. Залишайтесь на ТВАЙ. Реклама мине швидко. Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВАЙ. Продовжуємо програму. Новим місцем протестного паломництва громадських активістів може стати державна резиденція Межигір'я. Більше місяця тому керівники партії «Демократичний альянс» отримали кілька діб арешту за спробу перевірити, чи бува не затопив паводок обійстя глави держави. Саме небезпекою підтоплення суд тоді аргументував заборону проводити під Межигір'ям мітинг демальянсівців. Вони планували передати президенту вимоги щодо стану українських доріг. І майже тоді ж, у середині квітня, стало відомо, що в Австрії винесено обвинувальний судовий вердикт людині, яка свого часу була одним з кінцевих власників Межигір'я. Тетяна Шустрова про все це в одному сюжеті.
На початку квітня стало відомо, що в Австрії на 5 років засудили одного із підставних власників Межигір'я – Йогана Вановіца. Донедавна він був керівником віденської компанії «Euro East Beteiligungs GmbH». Саме вона заснувала українську фірму «Танталіт», що значиться номінальним власником резиденції Віктора Януковича. Кримінальний суд Відня засудив Вановіца на 5 років. Не за Межигір'я, а зовсім в іншій справі. За махінації на біржі з акціями компанії «Телеком Австрія». Подробиці цієї афери нам розповів австрійський журналіст Герві Геллер, котрий особисто був присутнім на судовому процесі і надав ТВА фотографії звідти. Это дело очень является очень резонансным в связи с тем, что это в рамках большого такого расследования австрийской прокуратуры касательно коррупции, которая случилась в Австрии, ну, более-менее 10 лет тому назад. История «Телеком Австрия», точнее, манипуляции курса на бирже там, в 2004 году были очень резонансные истории, и все австрийские газеты об этом писали. Згідно із вироком австрійського кримінального суду, фігурант схеми оформлення Межигір'я на підставних осіб є кримінальним злочинцем. І це в черговий раз вказує на те, що влада недарма намагається приховати як саме Межигір'я, так і тіньові деталі його приватизації. Оскільки сам Янукович дає зрозуміти, що резиденція – це його слабке місце, Межигір'я все частіше стає майданчиком для акцій проти дій влади. Акції тут стають все чисельнішими і гуртують не лише журналістів, але й громадських активістів та простих громадян. Славнозвісне Межигір'я, розташоване на правому березі Дніпра поруч із літописним Вишгородом, відоме ще з часів Київської Русі. Тут, за переказами, сховано бібліотеку Ярослава Мудрого, а в X столітті було закладено будівлі славнозвісного Межигірського монастиря. Нині мало що нагадує про славетне минуле цієї місцини. Однак морок секретності не розвіяний і досі. Багато таємниць приховує цей 6-метровий паркан. Таким парканом обнесено всю резиденцію президента України. Огорожа простягнулася на майже 60 кілометрів і приховує від цікавого ока територію в майже 140 гектарів. Ці історичні землі завжди були мрією для дослідження археологів, адже вважалися нашою національною скарбницею. Вони зображені на історичних малюнках і були темою науково-популярних фільмів минулого століття. Влітку 1990 року на територію урядових дач у Межигір'ї вперше прийшли археологи. Межигірський монастир – це не тільки справа з бібліотекою Ярослава Мудрого. Це монастир був головним монастирем Запорізького козацтва. Нині з усієї старовини на території Межигір'я лише кілька адмінкорпусів та будинок, який в часи Холодної війни збудували для Щербицького. Решта будівель – новозведена розкіш. Зокрема, й славнозвісна так звана Хонка, де мешкає глава держави. Уся територія Межигір'я ретельно ізольована від оточуючого світу. Захист з води, з повітря і навіть військові зенітки на греблі Київського водосховища мають на меті впоратися з усіма фобіями глави держави. Відомо, що в цьому власному всесвіті, наповненому гольф-полями, кінними клубами, боулінгами, яхтовими розвагами та тенісними кортами, Віктор Янукович живе з 2002 року. Як він сам згадував пізніше, тоді на посаді голови уряду будинок в резиденції він іще орендував. Починав десь з 9 тисяч гривень оренду, і потім вона поступово зростала десь до 12 тисяч. Ціна була для мене дуже серйозна, тому я вимушений був продати практично все, що мені належало. Офіційно це зробив і купив цей будинок. У приватну власність резиденція перейшла восени 2007 року. Державну дачу приватизувало ТОВ «Медінвестрейд». Нині колишня урядова резиденція Межигір'я розподілена між двома приватними суб'єктами – товариством з обмеженою відповідальністю «Танталіт» – 137 гектарів та громадянином Віктором Януковичем – 1,8 гектара. Однак, як показала аерофотозйомка Межигір'я журналом «Кореспондент», всередині території між ділянками різних власників немає жодних огорож, окрім декоративних. Між тим, власник більшої частини угідь товариство «Танталіт» виводить на близьке оточення глави держави. Сама ж приватизація стала можливою завдяки розпорядженню уряду Януковича, за яким всі об'єкти Межигір'я були передані з балансу Мінприроди на баланс НАК «Надра України»,
очолюваної тоді Едуардом Ставицьким. Наближений до старшого сина президента чиновник у декілька кроків передав Межигір'я фірмам, пов'язаним із Віктором Януковичем. Едуард Ставицький сьогодні – міністр енергетики та вугільної промисловості України. Його карколомний кар'єрний ріст пов'язують саме з лояльністю на керівних постах до президентської родини. В австрійській газеті «Ді Преса» вас назвали членом клану Олександра Януковича. Скажіть, будь ласка, як гадаєте, чи не заважає ваша причетність до приватизації Межигір'я вашій діловій репутації? І чи не шкодуєте ви про це? Я хочу сказати, що я причетний до уряду нашої держави, а не до фізичних осіб. Я свої дії робив і роблю в межах чинного законодавства. Дякую. В межах чинного законодавства легендарне Межигір'я з усіма його історичними спорудами стало власністю дрібної фірмочки. Подробиці передачі резиденції в приватну власність нині під сімома замками. І тут, немов з історичного забуття, постає ще одна маловідома історія. В 2005 році до Вишгородської міліції зателефонував невідомий і сказав, що поруч із Київською ГЕС розміщено 40 вагонів із вибухівкою. Він обіцяв підірвати їх, якщо на волю не буде відпущений тодішній голова Донецької облради Борис Колесніков. Вибухівки сапери тоді не знайшли. А за 4 роки в рамках розслідування справи Колеснікова тимчасовою слідчою комісією Верховної Ради із Вишгородської райдержадміністрації були вилучені, зокрема, й документи, що стосуються передачі у приватну власність резиденції Межигір'я. Цікаво, з якою метою? Тимчасову слідчу комісію тоді очолював народний депутат України регіонал Микола Джига. Нині він стверджує, що витребував документи по Межигір'ю, аби унеможливити злочин. Матеріали відносно Колесніка були сфабриковані, сфальсифіковані. І головну роль фальсифікації цих матеріалів відіграв тодішня одна посадова особа, я не буду називати її, керівна, яка затребувала ці матеріали вже із Межигір'я. Для того, щоб вони не попали в руки фальсифікаторів ці матеріали, тимчасова слідча комісія їх вилучила, керуючись законом на той час, і передала в Генеральну прокуратуру. Микола Джига нині наполягає, що жодного зв'язку із псевдозамінуванням Вишгородської ГЕС вилучення документів по Межигір'ю немає. Тобто усе свідчить про те, що оригінали документів, актів та розпоряджень про купівлю землі в селі Нові Петрівці з 2005 по 2009 рік могли бути вилучені саме тому, що вони підтверджують факт незаконної оборудки Віктора Януковича з купівлею державної резиденції Межигір'я. Поки журналісти доводять своє право на інформацію, сам глава держави продовжує наполягати, що отримав ділянку прозоро і приховувати йому нічого. 2011-го він навіть запросив у гості ЗМІ, щоб переконалися в його щиросердності, але так і не зустрівся з журналістами в себе вдома. До річниці невиконання президентом обіцянки показати свої справжні володіння кілька десятків журналістів запланували провести біля резиденції мирну акцію. Видно будиночок. Того дня президент проігнорував мас-медіа. За кілька тижнів Янукович, щоправда, зустрівся з журналістами. Але не з тими, хто підозрював його в корупції, а головно представниками лояльних телеканалів. Це перетворилось на виставу. Пресі глава держави показав лише невеликий гостьовий будинок. З 2011-го пікети біля Межигір'я стали щорічною традицією журналістів. А торік, 24 серпня, на територію президентської резиденції таємно проникла журналістка та громадський діяч Тетяна Чорновол. Спустившись вниз від гольф-поля, я потрапила, так мовити, на зону відпочинку. Там були озера з фонтанами, знов таки альтанки, якісь манюсінькі будиночки для відпочинку. Нарешті я дійшла до місця, де стоїть відомий галіон. Це, так мовити, корабель для відпочинку, для бенкетних якихось заходів. Тобто ті інтер'єри, які розповсюджувала Українська правда, друкувала, там де хрешталеві люстри, де червоне дерево. Зовні виглядало також все просто бомба. Візит Тетяни Чорновол на засекречену територію став чи не останньою можливістю українців побачити розкішне життя свого президента в Межигір'ї. На заваді цьому стоїть і рішення Конституційного суду України, який у січні торік дав тлумачення положенням Конституції щодо прав посадовців на особисте і сімейне життя. У 2010 році я дізнаюся, що ця ділянка вона потрапила в приватну власність до президента, і вона була вказана в його декларації про доходи за
2010 рік. І я, відповідно, звернувся до Вишгородської районної адміністрації, оскільки вона була розпорядником цього майна, і з проханням повідомити ціну, за яку придбав Віктор Янукович цю земельну ділянку. Я отримав відмову, і навіть були повторні запити, відмова. Відстояти своє право на отримання інформації про умови придбання земельної ділянки Віктором Януковичем у Межигір'ї вирішив журналіст видання «Українська правда» Сергій Лещенко. Всі його спроби з'ясувати обставини придбання резиденції через суди в Україні зазнали фіаско. Інформацію щодо вартості земельної ділянки площею в 1,76 гектара, яку Янукович придбав, щойно став президентом, ретельно приховували. Причина – захист приватного життя глави держави. Мільярд 700 мільйонів гривень. На таку велику суму Україна за умовами Кіотського протоколу продала власні невикористані квоти на викиди парникових газів Японії. За це держава зобов'язалася використати ці гроші винятково як екологічні інвестиції. Відтак вирішили у лікарнях, дитячих садках та інтернатах по всій країні замінити вікна на енергозберігаючі, відремонтувати дахи та утеплити стіни. На початку квітня журналісти Tender News з'ясували, на Миколаївщині капітальні ремонти не закінчено, грошей працівникам не виплачують, а бюджети освоєно. Після виходу в ефір нашого розслідування стало відомо, що МВС розпочало кримінальні провадження. Про наслідки одного розслідування докладніше дивіться у сюжеті. Голову Державного агентства екологічних інвестицій України Владислава Якубовського звільнили 17 квітня. Відповідний указ президента Януковича був оприлюднений того ж дня на сайті глави держави. І хоч причини звільнення не вказувалися, проте вони здалися цілком зрозумілими. Адже за кілька днів до цього правоохоронні органи повідомили, що взялися розслідувати розкрадання кіотських грошей, отриманих від Японії для зменшення викидів парникових газів в Україні. Спрямуванням цих грошей на різні проекти і займалося Держагентство на чолі з паном Якубовським. Власне, йдеться про розтрачання коштів, які було надано за кіотським протоколом, на ремонт певних закладів. Слідче управління МВС України проводить досудове розслідування по цим статтям 191 та 366. І тут в цій довідці йдеться про одне з товариств з обмеженою відповідальністю та утеплення деяких пансіонатів та протитуберкульозного диспансеру у Миколаєві. Держагентство екологічних інвестицій, очолюване з грудня 2011 року Якубовським, було замовником проєктів екоремонтів. Зокрема, на Миколаївщині в лікарнях, дитсадках і пансіонатах мали замінити вікна на енергозберігаючі, відремонтувати дахи та утеплити стіни. Загальна сума зелених інвестицій японців у цей регіон – 50 мільйонів гривень. На початку квітня в одній з наших програм на прикладі Новобузької центральної лікарні ми наочно показали усій країні. Те, як ремонтують ці об'єкти, ремонтом назвати важко. Завгосп лікарні каже, що після ремонту треба багато чого доробляти самому. Осталось 7 окон встановити. На 23 окнах откоси поділити. Ну і одну палату і коридор. Покривать потолки последних. Это вы уже вот будете это делать сами, я правильно понимаю? Ну вот это, наверное, придется нам самим делать. Утеплити соціальні об'єкти мали ще до зими. Нині вже кінець весни. Після капітального ремонту геріатричного пансіонату Вознесенську робітники зізнаються, їм не доплатили грошей. Говорили стоїмость цього всього діла? Смисл? Ну, в прямому, скільки на це діло було потрачено? Ні. 3,5 мільйона. Вам взагалі копійки платять? Ну. Чи задержують? Взагалі ні, то нічого. Обіщають, обіщають. По цілій країні журналісти знайшли немало прикладів неякісної і невчасної роботи. Однак іще до відставки Владислав Якубовський в інтерв'ю нашій програмі заявив, його відомство системно не контролює, чи насправді виконано ремонти у школах, лікарнях і будинках для літніх людей. Перевіряємо на наявність. В них тих вимог, які в нас на сьогоднішній були по тендеру. А виїжджати на місце, перевіряти, чи ще будь-які робити перевірки, це до нас не стосується. Притому держава розраховується з виконавцями вчасно. На Миколаївщині фірма-виконавець «Стройінвест-2007» справно отримала гроші за нібито виконану роботу. Сума в грошах. Значить, в нас по об'єкту Вознесенськ 999 499.
по об'єкту Новий Буг 1 336 353. У журналістських розслідуваннях у різних регіонах фігурують три фірми: ТОВ «Содетель», ТОВ «Антістрейд» та ТОВ «Стройінвест-2007», які здійснювали ремонти. Саме стосовно діяльності «Стройінвесту» на Миколаївщині міліція проводить слідство. Розтрата коштів у спосіб використання свого службового становища, там покарання до 12 років позбавлення волі. Щоби запитати, чи звільнення Владислава Якубовського не пов'язано з кримінальною справою, ми приходимо на суботник, в якому беруть участь працівники Міністерства екології. Міністр нам не радий. Ви знаєте, дуже приємно, звісно, що в такий праздничний, сонячний день ви задаєте питання, зараз почнете, мабуть, під якусь політичну подоплеку, ще під цим шукати. Ні? Ну, слава Богу, да. Міністр екології не називає причин звільнення колеги, але повідомляє сенсаційну новину. Пан Якубовський віднині став його радником, юридичним експертом з питань Кіотського протоколу. Владислав Якубовський був уволен з поста глави агентства і назначений на должность советника міністра по екологічним і кіотським всім питанням. Для того, щоб він був більш задіяний в міжнародних контактах, в юридичній частині цього. А щодо зловживань під час реалізації миколаївських екологічних проєктів, то пан Проскуряков пропонує спільні дії журналістів і чиновників. Я пропоную вам совместно со мною создати комісію, ми проїдемо по об'єктам, посмотрим і тоді приймемо рішення. Журналісти нашої програми готові в будь-який час знову відвідати об'єкти, де будівельники так і не змогли по-людськи застосувати гроші від реалізації Кіотського протоколу. Можливо, до цієї комісії могли би увійти і правоохоронці. На сьогодні це все. Більше історій буде наступного тижня. Пропонуйте свої та найцікавіші побачити в нашій програмі. Пишіть нам на електронну пошту, спілкуйтеся з нами на YouTube і Facebook. Усі сюжети також на нашому сайті tvi.ua. І не забувайте, ми за вашою допомогою розставляємо усі потрібні знаки і головний знак оклику.